У Дніпровській міській лікарні номер 15 почала функціонувати виїзна бригада паліативної та хоспісної підтримки. Фахівці працюють з червня цього року. До складу команди входить завідувач відділення хоспісної та паліативної допомоги, терапевт, хірург, психотерапевт, хірургічна медсестра та медична сестра. Основне завдання екіпажу – забезпечення максимальної якості життя пацієнтів, хвороби яких не піддаються лікуванню, або похилих людей, які не мають змоги самостійно пересуватися, навіть якщо немає підтвердження, що це паліативний хворий. Зараз налічується близько 125 таких пацієнтів. Були придбані такі засоби: протиприлежневі матраси, протиприлежневі круги, туалетні стільці, одноразові пелюшками, надувними ваннами, сидіннями для ванн, ортопедичними подушками, гумовими рукавичками та іншими.